Та-дам! Всім привіт! Я Нікітос, і ви на програмі «Орел і Решка». І сьогодні ви уявляєте, де ви? Ми в Буерці! Не розстраюйся. Покинутий кінотеатр «Космос», Безхатченко-Сторожил і таємничі будиночки біля стадіону «Зеніт». Ось так Микита Колбін розповів про місто Буерка у своїй відеопародії на відоме тревел-шоу. За тиждень відео на Ютубі зібрало близько 10 тисяч переглядів та коментарів. Насправді просто прийшла ідея зробити пародію на «Орел і Решку». Сказав Денису, своєму другу, з яким ми знімали. Ну і ми зібралися в кав'ярні і просто думали ідеї. Якраз підійшли дівчата, ну і так зняли. Разом з Микитою в пародії знімались і його друзі. Вони зіграли героїв шоу. Нікіта був одразу ведучий, я думаю, ну ладно, зіграю всіх остальних. Мы решили сделать именно вот как популярные видео сейчас много есть, да. Были там некоторые бомжи такие интересные, да, вот они сейчас очень популярны. Вот и мы решили повторить примерно много именно приколов сюда вписать, для того, чтобы это более интересно на более охватывало публика моего возраста. На думку ведучого, у Боярці живуть найкрасивіші дівчата. Добрий день. Хочу з вами познайомитися. Як вас звуть? Що значить мені треба? Мені нічого не треба. Автори пародії вже стали місцевими зірками. Про них пишуть інтернет-видання, а місцеві жителі впізнають на вулиці. Можу сказати, о, вона знімалася в «Орел і Решка». Я така, да. Також було дуже смішно, коли в моєї мами є група шкільна, там, де її однокласники були. І скинула її однокласниця і сказала: диви, це твоя дочка. І мама така: да, я знаю. І вони казали: вау, це так круто, це так круто. Юні блогери не планують зупинятись. Глядачам найближчим часом слід чекати продовження. Зняли вже трошки епізоду на другу частину «Орел і Решки». В принципі, плануємо іще два випуски робити. І далі якісь пародії ще можемо робити. Наступні випуски пародійники присвятять шопінгу у Боярці, а також обіцяють показати темно та світло сторони рідного міста. На этом наш репортаж, наверное, заканчивается.